Незважаючи на вкрай важку ситуацію з карантинними обмеженнями, відсутністю великої кількості глядачів на трибунах, чемпіонат Хустського району з футболу успішно відбувся. Днями пройшла церемонія нагородження команд призерів у Хустській районній раді. Чемпіонат взагалі пройшов на хорошому рівні. Хоча і мало команд було у нас, 5 команд. Ну, це все зв'язано з тим, що коронавірус держає, багато людей хворіє, багато команд, є люди, які виїхали за кордони. Ну, але за те, що у нас ще менше команд районів, тому що у нас в Закарпатській області грають 4 команди. Це команда ФК Іза, яка грає в першій лізі, ФК Вишково грає в першій лізі, і ФК Гірник Рокосово теж грає в першій, і ФК Хуст, яка виступає в вищій лізі. Сьогодні відбувається підсумок чемпіонату району з футболу. Дуже приємно, що в таких важких умовах коронавіруса все-таки спорт розвивається. І я думаю, що буде достойно нагородити всіх учасників, хто цього заслуговує. Молодь розвивається в цьому напрямку, не дивлячись на що. І дуже би добре, що від вредних привичок і всяких, що вони займалися спортом, так як було в наші часи, що лише спорт був на першому місці. І дуже важливо, що це відбувається якраз у нас у районі. Серед успіхів цьогоріч можна відзначити і хорошу динаміку розвитку жіночого футболу на Хущині, особливо серед молоді. У багатьох селах у нас вже працюють секції і в Драгові жіночого футболу, і в Копашнові працюють, і в Хусті. У мене вже зараз три групи є, які займаються дівчата. Ну і в цьому році дівчата посіли третє місце на чемпіонаті області. І це дуже приємно, що все-таки наші дівчата вже поспіль 5 років ми знаходимося в призерах. Ми вже і третє місце мали, і друге місце мали, і перше місце мали, і друге серед молодших груп. Дівочий футбол у нас буде процвітати, я так думаю. Вже зараз батьки довозять із Вишкова до нас діточок, Стеблівки діти доїжджають, Зизи доїжджають, Хусти. Це зараз хороші команди, і зараз молоді дівчатки, які поступили, теж талановиті. Можна з ними працювати, можна щось робити для того, щоб покращувався жіночий футбол. Зрештою, повертаючись до церемонії нагородження кращих команд з футболу, бронза у команди з Боронява. Друге місце посіла команда з села Кошелево, а переможцями чемпіонату стала команда Чертеж міста Хуст.